Картина дня, спільний інформаційно-підсумковий проект Радіо Київ, телеканалу Київ. Мене звати Сергій Неретін. Традиційно цій порі підбиваємо підсумки. Власне, змальовуємо ту саму картину дня. Сьогодні у гостях Максим Прокопенко, журналіст, телеведучий. Ради його традиційно вітати в цій студії. Будемо змальовувати. Традиційно кажу всім доброго вечора. О, клас. У нас суцільні традиції, да? Ну тоді, за традицією, давай тоді зробимо невеличкий огляд того, що відбувається на передовій. От, наприклад, ми знаємо, що надзвичайно успішні дії Збройних сил України за останній тиждень, зокрема, розгром російських підрозділів у Харківській області, мають величезне, в принципі, стратегічне, без перебільшення, і історичне навіть значення. Так? А чим це викликано? От питання. Вже можемо проаналізувати? Власне, тиждень минув, є чимало думок. Та можемо, звісно. Да. Офіційні джерела російські повідомляють, що це було перегрупування таке. Да? Ні, вони це ми дуже, дуже групувалися, збалеклі і тікали. По-перше, був прекрасний контрнаступ. Планувався він на дещо меншу площу, скажу чесно, з моїх там джерел. Хлопці до останнього, минулого разу, до речі, я пам'ятаю, я тобі не сказав таки гарну новину про Балаклі, сказав, почуєте її зранку, зараз так само скажу, що хлопці 2 тижні мовчали теж. От, всі чекали цього, що ми полетимо. Тактика проста, малими ДРГ нашими, розвідка боєм. Втрати в нас, звісно, є, тому що коли підтягувалися резерви. Але ми зуміли наскочити зненацька. Наскочили на позиції, арта розвернулася, російська арта, розвернулася на свої позиції, намагалась вибити звідти українські ДРГ, але погатила своїх багато, досить сильно. Потім наші вже далі зачищали. Тобто, як це все працює? Для аналітиків вже, мабуть, не секрет, і для штабів не секрет. На малій броньованій техніці, гарно укріпленій, наші там заходили на окопи, починали відкривати вогонь. Далі вже кожен окоп, кожен бліндаж, він має такий великий мінус, він закінчується десь. Тобто він же ж не круговий, ти ж не можеш там як Брестську крепость його тримати. Да, і заходили вже, зачищали, потім злазили з бронетехніки на малих машинах. Багато взагалі машини, звичайні машини зіграли в цій війні. От те, що в нас зараз, те, що ми постійно донатимо, те, що ми збираємо на малі машини, джипи, це все зіграло дуже велику роль. Танки переоцінені, якщо вони працюють як саме танки. От танкових кулаків, таких гарних, красивих, я не бачив. Наскільки я знаю, скільки росіяни і залишили навіть танків на позиціях саме через те, що не могли відстрілюватись, не могли наводитися. Танк може працювати як арта, маючи можливість прямої наводки, прямого удару. Тому оцей бліцкриг, це реально, це піде в підручник історії, тому що наші полководці, там Залужний, компанія, вони показали всі нереальний результат. Тобто всі застали там росіян зненацька. А в росіян свої проблеми були. По-перше, все ж таки я схильний думати, що найсильніші угруповання, вони були перекинуті під Херсон, стримувати там контрнаступ. Ми ж з літа говорили, що в Херсоні почнеться контрнаступ. Анонсували, де тільки могли. Так і сталося. Вони реально перекинули найсильніших. Вагнерівці найбільш дієздатний підрозділ зараз, як я дивлюся по фронтам російський, він на Бахмутському напрямі продовжує наступати. Продовжує відгрібати, звісно, звичайно ж. Але і продовжує наступати. І там залишилися не тільки срочники, там лишилися ще артилерійські, танкові, і чеченські загранотряди. То все, як книжка пише, росіяни, значить, прорвали фронт загранотрядів і молніносно побігли в сторону Росії. Ага. Про заградотряди давай трошки пізніше поговоримо, бо з цього приводу теж є інформація, власне. Що тут сказати? Це філігранно, красиво, це реально класний наступ, більше, ніж очікувався, аж до державного кордону в деяких масштабах. Втрати, на жаль, є. Вони з нашої безалаберності, неакуратності, тому що наші ГГЙ, скоріше за все, звісно ж, дуже хлопці старалися, дуже хлопці хотіли там це брати визволяти, тому, були необачності 200-300. Через це є вічна пам'ять, шана, слава, як тільки можна, але це реально війде до підручників історії. Тому що просто отак от нагло
взяти, пробити оборону. По-перше, одразу були удари по транспортним вузлам. Цього не можна було не помітити. Тобто траса там на Балаклею, на Куп'янськ. Ці всі основні траси, які прострілювалися, вони одразу відрізалися. І відрізалися вони якось дуже цікаво. Тобто наші обходили, ну, мабуть, не всі, звичайно, обходили мінні поля. Там вже ж багато дуже Росія засіяла мін. У них є можливість використовувати систему земліділія, так звано. Це те, як зграда розстрілюють касети, але касети з мінами. Тобто вони постійно їх засівають по полям. Наші якось ці штуки навчилися обходити. Тобто йде передня там розвідгрупа з саперами, вони там розчищають якусь і відрізають транспортну артерію. Починають брати в котел, починають обходити. І одразу ці всі собри, які там героїчно сражались, я дуже сильно сміявся стосовно цього приводу, тому що було ліквідовано, за моїми скромними підрахунками, до 2 дивізій таких собрів і взагалі один повністю полк там, ну, росіян поліг. Собри – це ж не військові там. Собри... Це спецназівці. Так, це спецназівці просто. Ну, якщо вони спецназ використовуватимуть далі як піхоту, боже, як класно. А скажи мені, от я трішечки встиг почитати про те, що, ну, американці консультували українців відносно там розвідданих і так далі перед тим, як, власне, влаштувати цей. Так, не секрет. Ну, да, американці, але все менше насправді. Це заслуга української армії, не заслуга того, що у нас там є ленд-ліз, не заслуга того, що у нас там дали. Ну, звісно ж, заслуга союзників в тому, що дали якусь частину, але я тобі кажу, що ще раз, весь контрнаступ, всього дві РСЗОшки їздило і всього декілька бронетранспортерів. Ну, це те, що ми бачимо на фото. Може інакше. Фішка в чому? Да, давали розвіддані. У нас же тепер ще там свій супутник є і все інше. Можемо апдейтити трошки швидше. Це той, на який притулок збирав гроші? Ну, я сподіваюся, що вони і в той супутник щось бачили. Але так, розвідка консультує. До речі, ну, неможливо не помітити скупчення військ. Постійно є оглядові розвідпункти, про які Росія не здогадується на всіх позиціях. І це нормально. Вони закритого типу. Тобто вони не ведуть бойових дій. Там є снайпер, споттер, розвідник, там, скажімо так, вони в вирішальний момент можуть зробити постріл і відійти. Це у нас така зараз там є маленька тактика. А по-друге, тактика, ми ж ПВО за собою тягали, насправді, там авіація, яка була на цьому напрямку, вона просто відгребла. Це збиті постійно сушки, які летіли, бем. Це та авіація, яку, за словами там Конашенко, чи хто їхній, там Конашенко, російський речник, він її там постійно ховає, каже, що все вже винищено, українська авіація. Дивись, не так. Наша авіація ударна, ну, була підтримка лише малої, як так розумію, авіації. Сушки, я теж, наші бомбардувальники, наші штурмові літаки, я бачив небагато за цей час. Справа в тому, що не допустили журналістів вже на позиції, нічого розказувати. Я, в принципі, не маю права, але я, типу, ділюся тим, що знаю. Але в чому ж фішка? Нашої ударної авіації там було мало, вона зараз на південному напрямку працює практично вся. А от російська була, а ми, оскільки за собою тягали ПВО, ми швидко російську клали. У нас дуже прекрасно, майстерно працює ПВО. І пару комплексів навіть БУК наших в управлінні українськими ПВОшниками, бо українське ПВО, як і українська арта, це одні з найкращих взагалі військ на землі. Тобто наші хлопці мають такі скіли, що просто там в копієчку потрапляють з артою, так само з Бука. Якщо ти пам'ятаєш, під час конфлікту в Грузії в 2008 році, саме наші оператори ПВО збили найбільше російських літаків на той момент, тому що вони якось там були з, як то кажуть, в ситуації опинилися, тому що ніхто ж не знав, що тоді в 2008-му конфлікт почнеться. Вони приїхали навчати консультувати грузинів, там купили наші ці системи Бук. Це наші системи, я кажу. От, тому майстерно так от ПВО тягалося за основним складом, збивало авіацію, немає підтримки, артилерія била по своїх, ну і відповідно росіяни просто втікали, тому що, а як ти збережеш техніку? От стоїть танчик, він має працювати постійно, він має бути заправлений, він там палить 50 літрів на годину. Якщо в тебе з траси розстріляні всі малі машини з цистернами, наприклад, що тобі робити? Знаємо зараз, що Збройні Сили тримають під вогневим контролем майже всю окуповану територію Херсонщини. Про це повідомляє речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. І, за її словами, Збройні Сили просуваються та відтісняють окупантів, деморалізуючи супротивника. І, власне, вона говорить, що стан супротивника підірваний успіхами наших військ на Харківщині якраз. От ми розпочали про Харківщину,
можемо тепер плавно перейти до Херсонщини, тому що окупанти обмінюються між собою даними. Всі на Херсонщині вже в курсі, що сталося на Харківщині. І тепер, ну, вигребли, да. Да, тепер бояться і думають, а коли ж до нас вибухова хвиля дійде? Ну дивись, чи дійде вибухова по-перше, хвиля? Браваду, знову-таки, не починаємо розводити рельєф, умови ведення бою, висоти. Да, там же ж таке рівна... Ще ми маємо трошки різне з Харківщиною. Як це буде, здогадуюсь, казати не буду. Знову інтрига, да? Знову інтрига. Но буде, но буде, но буде. Справа в тому, що тут же ж ще цікава партизанська діяльність окремо на Херсонщині і настрої саме тимчасово окупованої території. Якщо ніде правди, та й типа діти в 15-му році, коли я там перебував на Донбасі, могли побачити форму, і місцеві могли скоригувати, навіть звичайні місцеві скоригувати арту. Ну, були такі настрої там на початку, коли лише була дуже активна фаза війни, але тоді активніше йшло звільнення і не було там сильної стрілянини, але здавали там, скажімо, там не було важкого такого озброєння. Не було, була стрілкотня. На Херсонщині зараз все навпаки. Наше прекрасне населення, яке чекає Збройні сили України, повідомляє про будь-який взагалі там перебіг всього. Хоча можна виїхати, є окольні шляхи, і окупанти вже згоджуються на те, щоб проукраїнські жителі покидали територію Херсонщини через це. Навіть так? Навіть так. Тому що вигрібають. Але є партизани, які одразу бачачи скупчення ворога. Алло, Хаймарс, давай. Я думаю, що ми після війни дізнаємося чимало цікавого відносно взаємодії партизанів, власне, з тилом. Ось. Я тобі скажу, я нещодавно натрапив на інтерв'ю BBC, не знаю, скільки воно правдиве, ну це ж BBC, високі, величезні стандарти журналістики, але факт лишається фактом. Там беруть інтерв'ю херсонського партизана. Може, прямо на окупованій Херсонщині, я не знаю. Треба ще раз переглянути, можливо, я не те щось побачив, але там красиво замилене обличчя, не як завжди, ну, прямо респект і повага. Але так, буде по-іншому вестися контрнаступ на Херсонщині, ніж вівся на Харківщині. І можливо, до цього ще треба зробити декілька важливих нюансів, от внести, тому що все ж таки забезпечення є з Ростовської області, ще існує, на жаль, Кримський міст. Звичайно, не хотілося б його зовсім розфігачити, скажімо, він би там знагодився, в принципі, дати можливість Русні відійти, ну ми ж не звірі, але є от така штука. І зараз, по непідтвердженим вже, ну як, точніше, не оголошеним офіційно даним, деякі російські війська, які зупинилися от на ділянці з Маріуполем, Бердянськом, вони відходять вже в сторону Крима, залишаючи там лише корпуси ЛНР, так званих, і ДНР. Це зараз треба буде перевірити, але відхід військ є і рух на окуповану частину Крима вже теж є. Тому я не здивуюся, якщо ми матимемо зараз прорив і Донецького фронту в деяких місцях. По суті, там теж є транспортні артерії і теж є можливість там вести бої через промзони, терикони і все інше. Це цікаво. Це там тактика, стратегія. Всі себе, як то кажуть, покажуть. Тактика і стратегія, але ну, є простір для маневру. Але я не думаю, що наступний прорив буде на Херсонщині. Вогньове контролювання? Так. Частково відтісняти ворога по 5-10 кілометрів на декілька днів? Так. Але в повний масштабний контрнаступ я поки не вірю. Поки у нас ще трошки не буде деякого озброєння. Дивись, у нас вже майже 7 місяців триває повномасштабне вторгнення. Я от спостеріг деяку закономірність. А коли щось таке трапляється на нашу користь, ми про це вже дізнаємося постфактум, і потім там виходять якісь анонімні джерела, там виходять публікації в засобах масової інформації, там іноземних, як правило. І от, власне, розкривається така от невеличка картинка, що відбувалося, що передувало, як все це готувалося. Але от
передбачити, як воно буде, в принципі, ну, практично неможливо. Так є астрологи, Жданов, Арістович, всі там інші, вони вам передбачать. Дивіться, розумієте, предметно правильно, ну, предметно є правильне мовчання, і Генштаб умнічки, що так роблять. Ну, в принципі, немає, ніхто нічого повідомляє нікому. Я ж кажу, що я від своїх найкращих друзів, які сиділи на Харківщині, до яких я щойно от приїздив там на позиції і поїхав назад, там завіз певні речі, які ми тут культивуємо, ось, і вони мовчали, вони не сказали, що Макс, ми там, ах. Чекай, да? Тут, чекай, да, зв'язок від нас. Чекай, да? Зв'язок. І вже тоді, коли мені там дружаня надіслав фотку з Ізюма, я все зрозумів там, але він її прислав просто на день раніше, ніж офіційних. Але все одно це не варто повідомляти. Так треба. От на цьому треба сконцентруватися. Є, ну, до речі, нормальні аналітики, які реально роблять аналітику, але вони роблять її постфактом уже бойових дій. Тому що вони побачили. Я з тобою погоджуюсь. Це, в принципі, правильно. Я просто, я ж кажу, я спостеріг деяку закономірність. І тут питання до тебе вже як до журналіста, скажімо так. А чи вважаєш ти правильним обмеження діяльності журналіста там під час війни? І якщо це мають бути ці обмеження, до якого рівня вони мають бути? В 2014 році ми всі почали складати на таку маленьку синю карточку. Маленька синя карточка давала можливість приїжджати блокпости в зоні АТО. Потім через 2 роки карточка, ну, спочатку вона вручалась просто так, карточка вже не видавалась, просто так синенька видавалась. Там з'їздити, подивитися, що це таке. А от була така червона, це треба було піти на полігон, прийти вишкіл. Вам там пояснюють, що робити в разі обстрілу, всього тому подібного, як знімати, з ким утрясати. Не проблема насправді. У нас є пресофіцери в армії, у нас є спеціально підготовлені для цього люди, які можуть робити там прес-тури, можуть робити ознайомчі речі. Зараз війна не 14-го, не 15-го, не 16-го, навіть не 20-го року. По-перше, це неабияка дупа. Перепрошую за мій французький. Це опасненько. По-друге, там деякі представники ЗМІ, наприклад, фотографи, вони працюють, тому що вони не можуть викладати це все швидко. По-третє, перше, існує великий ризик витоку інформації. Ну, бувало таке, вже не лише журналістами, офіційні там депутати викладали фото госпіталя, наприклад. Я не пам'ятаю, хто це зробив, але це, ну, це капець був на початку війни. Там побудували мобільний шпиталь, який передала якась країна, і хтось вирішив пропіаритися, щолкнувся, а потім туди град залетів. Розвідки російська, в них є розвідка, нагадаю, розвідка російська, вона теж працює. Можливо, не так добре, як наша, але вона є. І нехтувати повідомленнями Генерального штабу не можна. Але професійний... записано, що ми маємо доносити інформацію, в принципі. Так ми доносимо інформацію з того, що насправді дають. Суспільство потребує цієї інформації. Суспільство потребує. Ну, суспільство, я ж не знаю, що суспільство робить. Ну, дивись, є професійна етика, по-перше, в цьому питанні. Ти ж можеш теж, не всі журналісти, на жаль, мислять критично. Можна я тебе переб'ю? Дивись, от у мене був тут історик, журналіст, політичний консультант Олексій Мустафін, і ми з ним теж якось підняли це питання, і він сказав фразу, яка мені дуже сильно запам'яталася. Я кажу, так як, власне, от, і що відбувається в наших там телеефірах, радіо, там, газетних публікаціях і так далі. Він каже, це все це можна назвати одним словом – терапія. Тобто глядачі, слухачі, читачі отримують інформацію, яку їм, в принципі, ну, треба знати, щоб заспокоїтись. Все. А реальна інформація ми вже дізнаємось там після закінчення війни на нашу користь. От такою була його думка. Тобто все, що ми споживаємо, це терапія. Він правильно правий. Чи ні? Я просто не ретранслюю терапію. Арестович теж терапевт, в принципі, за цим визначенням. Я намагаюся це не робити, насправді. Терапія – це казати, що все дуже класно. І ще. Тобто ми такі молодці, ми перемагаємо скрізь. І не робити висновків з того, де у нас факапи. Страшні. Оце от то вже терапія. Терапія, коли постійно кажуть, що от... Тут взагалі вузенька стежка, знаєш, щоб і не нашкодити з одного боку, щоб проінформувати, і щоб не видати ніяких секретів. Тобто, в принципі, дуже вузенька стежка. Дуже вузенька зараз, скажу, непопулярний
непопулярну тезу, яка вже була колись. Є прекрасний журналіст Юрій Бутусов, нічого проти нього немає особистого, але, блін, коли Юрій Бутусов бігає по мосту з телефоном раніше Генштаба і розповідає про прильоти, пошкодження і прильоти. Я бачив цей ролик, так. Да. Тоді навіть Юрій Бутусов з його багажем, його експіріенсом робить неправильно. Якщо я зараз в студії теж почну розказувати про те, що знаю, там, які напрямки, що куди веде, так журналіст зобов'язаний. Ні, дивіться, ми зобов'язані працювати на перемогу, це трошки інше. Працювати на перемогу зараз як одні гвинтики в державі. Окей, державі, але як при цьому, повертаюся до запитання, як інформувати населення? Акуратненько. Казати правду, але не забувати, що правда 50 на 50 є. Тобто ми взяли Ізюм, ми взяли багато населених пунктів на Харківщині, ми підійшли там майже під Лисичанськ, там залетіли Святогірськ, в котлі був, але скільки ми реально втратили народу. Так. Я не знаю, до речі, скільки ми реально втратили. А потім ціни завжди скажуть потім, це війна. Але всім журналіст має підвести до того, що треба думати, що не тільки гей, як би в нас є. Як завжди, я кажу, готуйтесь, робіть щось. Наступними на мобілізацію може бути ви, чому ні? Ті ж хлопці, які зараз роблять гей, яким ви радієте, вони ж колись втомляться. Отже, функція журналіста все ж таки інформувати. Інформувати. Так. Але обережно, правильно? Інформувати, але обережно, і не казати домисли, не казати те, що знаю, тому що все це може бути використано проти журналіста. Я ще кажу, що якраз ціна отої корочки в 15-му, 16-му, потім 17-му році, яка міняла свій колір, а ти проходив якісь вишколи, проходив якісь тренування. Кожен військовий журналіст, який хоча б раз на це все складав, цю ціну знає. Дарма він не робитиме, не трендітиме, як це роблять експерти і тому подібне. А якщо хочеться реальної інфи, будь ласка, купа є незалежних аналітичних видань, які, по суті, не за Україну і не за Росію. Їх боляче читати, але там є інформація реально 50 на 50. Екс-командувач сухопутними військами США в Європі генерал Бен Годжі заявив, що світ має бути готовий до розвалу країни-агресора Росії. Така от величезна заява з його вуст полунала. Не в перший раз він до цього закликає. Взагалі, Годжі, це дуже цікава заява. А що ти хочеш говорити стосовно розпаду Російської Федерації? Дивись, він говорить, він сказав наступну фразу, що, власне, вже стає все більш очевидним, що Україна збирається виграти цю війну. Прикольна дуже фраза, до речі, так. І що Кремль зіткнувся з історичною кризою довіри. Дійсно, я тепер вважаю, говорить Ходжес, що є справжня ймовірність того, що виявлені слабкості Володимира Путіна настільки серйозні, що ми можемо бути свідками початку кінця. Не лише самого його режиму, але й початку кінця Російської Федерації. А от Нью-Йорк Таймс пише про те, що цей розгром російських військ у Харківській області ставить перед президентом Росії новий політичний виклик. Відступ армії підриває його імідж компетентності та могутності, над створенням якого він працював багато років. От, перед ним можна тільки один вибір поставити. Є два стула, отам. Росіяни зрозуміють. Дивись, можемо гадати, скільки завгодно розпадеться Росія чи ні. Тут цікавить інше питання. А чи вигідний нам розпад і чи вигідний світу розпад Російської Федерації? Я вже казав і продовжую казати, що ні, але я не погоджуюсь тут з оцінкою Ходжеса. Зараз розповім, чому ні. Ну, Піонковський, наприклад, передбачає смерть Путіна кожного року. Я не знаю, чи він вже цього року передбачає. Рано чи пізно вгадає, повір мені. Рано чи пізно він вгадає. Якщо доживе. Це ми так з моєю тіткою колись забувались на пляшку коньяку там стосовно смерті іншої людини. Ну, можна було вигравати. Хто виграв? Хто виграв? Ну, я, врешті-решт. Сенсу немає, бо, знаєш, перемагала дружба, а коньяк то випивався на двох кожен раз. Але сенсу безпророжна суперечка. Безпророжна суперечка. Так і в нас тут безпророжна суперечка. Я скажу непопулярну річ. У нас сьогодні, до речі, хто не знає, підімкнули до європейського роумінгу. Ми за нього тепер не платимо в Україні, ми телефонуємо зі своїх операторів. В Європі, точніше, як вдома, у нас немає роумінгу. І це великий показник. Плюс.
великий показник, що Україна приєднується до західного світу. Україна приєднається, врешті-решт, до західного світу, війде в ЄС, маєте одну газотранспортну систему. Росія в тому вигляді, в якому вона є, існувати, скоріше за все, не продовжить. Але я не знаю, в якому вигляді вона буде існувати. І більш за все, Захід і, не знаю, Бен Ходжес, може йому вигідно, він громадянин Сполучених Штатів, може йому вигідний розпад Росії, але в стратегічному значенні для Європейського Союзу, для європейських партнерів, скоріше за все, невигідний розпад Росії, тому що є енергоресурси. Енергоресурси десь там в Сибірі. Я вже про це, здається, колись казав, але це непопулярна річ. Треба транспортувати ці енергоресурси. Є північні потоки, є там Уренгой, Помари, Ужгород, щось там інше, інші якісь газопроводи, дружба, там, нафтопроводи і інші, які ці ресурси транспортують. Тобто, ну, Росія живе за рахунок того, що видоює там свої депресивні регіони і культивується в межах там 2-3 великих міст. От. А тепер це все треба буде транспортувати через всю велику і могучу, через все то величие, яке розпадеться на купу різних держав. Слухай, ну... Як торгувати з туземцями? Це ж... Чого туземцями? Стоп. А хто там живе? Там живуть туземці. Ну, уяви собі, що якісь там якути чи буряти будуть просто тепер володіти нафтовими там свердловинами. Ну капець, все, не буде нафтової свердловини. Чого не буде? Я бачу плюс в тому, що Росія розпадеться. Та я... Ну, для нас точно для України плюс. Буряти не можуть володіти нарешті унітазом. Якою нафтовою свердловиною вони будуть володіти? Вони не можуть розібратися, як воду зливати. Вони кажуть, що мінеральна водичка. Подивись свідчення людей під Києвом, ну і це реальність. На жаль, бурятів бачив лише мертвих, але з живими поспілкувався. Ну, це яка нафтова в смислі? Ну, серйозно, ну, може в нього є лопата гімно за оленем прибирати. Яка нафтова свердловина? Ну, раптом на його території. Ні, ну... Є нафта, то чому би і ні? Слухай, швидко стануть освіченими, заможними, почнуть купувати собі Бентлі, їздити за кордон. Я не бачу ніяких проблем. Буряти, які купують собі Бентлі, їздять за кордон, це якась паралельна реальність. Якщо в Росії, до речі, могла б бути повторена Росія, точніше, доля Саудівської Аравії, де не було нічого і були теж не зовсім освічені представники ісламського світу, ну, з цим треба акуратніше, але вони такі були старорежимні. Але і коли їм розказали про фішечки, які дають гроші, і от купнув в дворі, в тебе є нафта, да, і можна торгувати, вони стали одразу вчитися для того, щоб цю нафту використовувати. Російські жителі, ну, в них інтелект 12-річної дитини, яка там нафтова свердловина, ти про що? Ну, коротше, кажучи, ці нафтопроводи, які будуть належати, господі, союзним державам якимось російським, треба з кожною домовлятися буде Європейському Союзу. А так ми домовляємося лише з Росією, з Україною за транспорт весь цей час. Я вже казав про те, що Україна втратила свій шанс стати найкращим хабом транспортним у всьому світі, там, з варягів грек і з чумацьких шляхів і всього іншого. Чому втратила? Ну, бо втратила вже. Туреччина має, мабуть, має більше преференцій на цей статус. Вона багато експортує, імпортує, багато там переробляється вже, там наше зерно переробляється в борошно і їде далі. Багато сировини вже їде через Туреччину, через Босфори, плюс вона контролює основні морські потоки. Це мав би бути, якби не інфляція створена, не побоюсь цього сказати, штучно, Туреччина мала бути лідером вже якраз таки східного. Слухай, якщо вже ми заговорили про бурятів та інші народності Російської Федерації, там окей, там зрозуміла твоя позиція відносно того, що тобі не дуже, скажімо так, до вподоби, якщо Росія розпадеться. Там. Ні до вподоби, просто це буде жесть, розумієш? Голодні бунти, спалені місця. Відчепляться нам нарешті. Нічого. Ну вони, в смислі нам з того нічого. Вони наші сусіди. От у нас так склалося історично, що сусід дятел, ну, твій там, неумовно кажучи, да, от він жив весь цей час, і в нього якесь величие лінійкою поміряне на глобусі. Так в тому теж історія, що ці 140 мільйонів, як ми їх називаємо, там орків, вони насправді складаються там, я там, здається, не пам'ятаю точно, 89, здається, народностей, так? Вони їх всі асимілюють,
перероблюють, і от для того, щоб вони потім гордо казали, що вони всі росіяни. Розумієш? Ну, це да, це типа це велика така діч, коли якийсь дагестанець каже: «А, я русський». Да. І от, власне, історія така, що якщо простежити уважно, то насправді вони ж сюди, ну, скажімо так, обличчя слов'янської зовнішності, ну, вони не відправляють, розумієш? Відправляють. Ну, справа не менше. В тому. Ні. Московщина. Мобілізаційний ресурс Росії якраз таки був з депресивних регіонів. Ти уявиш таки в депресивному регіоні роздавати... І так звані ЛНР-ДНР. Їхні пайки. Так, ЛНР-ДНР – це... помийка просто, ну... Да, але розумієш, як вони воюють? Вони намагаються не зачеплювати, там, наприклад, мешканців там, Підмосков'я там, чи Московської області взагалі. Ну да. Чи Санкт-Петербургу і так далі. Ти кажеш про розвал Росії, про те, що є вотум недовіри вже до Путіна. Та камон, Зюганов вчора виліз з гроба, куди йому давно пора, і казав, треба мобілізуватися. Ну, якщо комуняка, ну головний, це як його там культурніше обізвати, не знаю, головний комуняка, давай комуняка. Якщо головний комуняка солідарний з Єдросом, умовно кажучи, з Путіним, з головним диктатором. Його там затюкали, сказали, що він вигадник великий. Ну, вигадник великий, але так. Це факт. Якщо скільки, яка реакція у соцмереж на це була російських? Можна ж прослідкувати запросто. Колись був таким Мірилом Жириновський, який розказував різні бздури. Але по факту, як відреагували росіяни на це? Ну, звісно ж, нікому не сподобається в Пітері чи в Москві, якщо їх мальчиків будуть забирати і відправляти на фронт, а тут злиє укри їх повирізають. Ну, вони їх повирізають, звісно, злі укропчики, тому що не має бути мальчиків, які приходять на чужу землю зі зброєю. Кадиров вже там обурився з приводу відправки на фронт також. Так а де він? Кадиров? Може, це наступний Путін? Хто ж його знає? Він же там багато собі дозволяє. Слухай, мене російська політика цікавить лише в контексті України. Мені здається, якщо... Ні, що, поцікавитись політикою можна російською. Мені здається, що просто Кадирова приріжуть свої ж. Скоро. Там є дві ж вічкері, в принципі, який мав би починатися. Він буде трошки пізніше. Зараз двіж на Кавказі. Зараз Китай сьогодні висловив підтримку Казахстану, територіальній цілісності Казахстану. Вже Китай не з Росії, вже Китай трошки відходить від цього, бо розуміє, що Росія зараз не покаже якусь силу, а вона вже нічого не може показати, крім ядерної зброї. Покаже ядерну зброю і закидають ядерними ракетами. Це Цуцванг називається. Та становище, в якому зараз Росія. Ну, окей. І далі ж... ОДКБ своє дожило. Арменія і Азербайджан пояснимо, зійшлися. Давай одну назву. ОДКБ – це от їхнє маленьке НАТО, да, там входить Росія, Вірменія, Азербайджан, ти правильно все сказав. Дружба. Да, але Вірменія з Азербайджаном ще вже… Ще Білорусь. Ще Білорусь. Білоруси зовсім там же. Лукашенко, ну, в нього біполярний розлад явно. Те, що він каже, що посла поверне, то він дрова для Європи рубає, до речі, сокирою європейського виробництва. І ось, в Росії немає іншого шансу зараз показати силу, втравити НАТО в війну, бути повністю знищеною, просто винищеною, під ноль, під коріння. Може бути. Другий варіант в Росії – вивести війська, скинути Путіна, задавити цю всю мразоту кадирових і тому подібних – теж варіант. Що далі робитимуть вони, ну я не знаю. Я ж кажу, що коли мобілізація почала торкатися чутких верст населення в Пітері і в Москві, коли воно там реально буде, коли це буде не потенціал з депресивних регіонів, де нічого робити, нічого немає. Дає помости для стірки Волги, наприклад. Ну, тому що немає центрального водопостачання і немає газу. Росія продає газ, але лише 70% росіян, як споживачі, там, ні, 68% росіян, як споживачі, мають цей газ, по суті. Газифікації деревенек, от тих нема. А в тайге там і так далі, удмуртам, це взагалі не потрібно.
Тут же ще цікава історія, власне. От головне управління розвідки повідомляє про те, що військову частину Російської Федерації скасовують відправку підрозділів в Україну через масову відмову воювати. Ну, це ті, хто повернулися вже разок, ті, хто були, брали участь в так званій спецоперації, ну, як вони кажуть. Знаєш, ця циганська пошта, вона поширюється. Як ти кажеш, безжалісні укри мочать, кого попало там. Укри вирізають усіх загарбників. Це має так бути. Ми зараз бачимо насправді велику дилему. Зараз рушаться постулати тої великої перемоги, якою Росія постійно годувала своє населення. То був побєди. Якщо війну можна було б закінчити раніше, якби росіяни так позорно не бігли з поля бою. А воювали, скоріше за все, українці і інші народності, тому що якось видно, хто як воює. Українці чи хвостять росіян, росіяни тікають. Так само і до Берліна, мабуть, теж йшли. Росіяни відходили, там смерші всі, українці воювали. Ну окей, хорошо. А британці, американці допомагали так само в Другу світову війну? Американці, не вважаю, що багато допомагали, вони вписались вчасно і сказали, що як Америка перемогла в Другій світовій війні. Ну, окей, ладно, не будемо списувати Нормандію, не будемо списувати дуже великі знакові висадки союзників і операції союзних військ, але виграли війну європейці. Якраз збиралися говорити про масову відмову росіян, особового складу російської армії від участі в бойових діях. Там, до речі, дуже багато причин, як вони відмовляються, там від них там скасовують їм усілякі там звання, вислугу років і так далі, але все одно відмови йдуть. Але все одно вони відмовляються. Вони пишуть рапорти. Пишуть рапорти масово, це ті, хто повернувся, так скажімо, в першій хвилі, не хоче зараз їхати, усілять фронти. Ну, причому це лише в декількох регіонах. Там, до речі, вже є по Харківській, ми говорили про Харківщину, навіть там було помічені так звані заградотряди, які працюють по відношенню до росіян, які раптом збираються втікати з поля бою. Так, ти теж про це говорив. Прорвали фронт чеченських заградотрядів і побігли в сторону Росії матушки. Знаєш, що мене дивує найбільше? Мене дивує, що в епоху інтернету, коли, в принципі, інформація поширюється якось лавиноподібно, да, грубо кажучи, ну, ти не можеш солдата вберегти, знаєш, щоб він нічого не чув, не бачив, не знав, що там так війна. Так не російського солдата, секундочку. Ти думаєш? Слухай, якось статую факт. Слухай, ну згадай березень і квітень, коли вони перебували в Київській області, скільки було історій про те, як вони вихоплювали телефони в мирних мешканців, там дзвонили своїм дружинам, матерям і так далі, повідомляли там, дивилися новини там, і так далі, так далі, так далі. Ну не можна вберегти ні циганську пошту, ні сарафанне радіо, ні інтернет, не можна. Якщо вони крали в мирних жителів телефони, як ти думаєш, чи багато взагалі у них було можливості. Ти коли-небудь бачив технічне оснащення, з чим, наприклад, на Київщині брали русню? Я бачив фотографії, там, да, там щось все дуже як в кам'яному віці. Ну, карта, да. Так, карта, офіцерський набір включав карту, цвітні фламастери. Планшет, я такому в дитинстві грався з таким військовим цей планшетом. Цей планшет, да, Красної армії, ну, ще, мабуть, ну так, а засіб зв'язку — це взагалі клас. Це така бандура, здорова телефон, і в тебе ще є маяк для того, щоб там відправляти сигнал СОС, я так думаю. От окремо цей телефон. У них же там інша супутникова система. А, ні, в них є. ГЛОНАСС, так, здається. Звісно, так. Пропили, вкрали. Ні, я не знаю, що це за зв'язок. Ну, кудись там можна, в принципі, мабуть, позвонити. По дроту. Який зв'язісти тягнуть за тобою. Угу. Можна позвонити, серйозно кажу. Ось, їдемо далі, як то кажуть. Якщо таке технічне оснащення, в них була своя газета, яка розповсюджувалась на позиції. Вона там якась «Правда Новоросії» якою-небудь називалася. Теж передова технологія. Теж передова технологія. Там розказували, як укри розбіти, бігуть. Я спілкувався з одним взятим в полон цього літа товаришем. Ну так, в прифронтовій зоні. Він каже, що так Кадира вже Київ взяв за 3 дні. Він мені каже, серйозно. Ти откуда приїхав? Кажу, ну я з Києва. А як ти з Києва приїхав? Кадира вже взяв Київ за 3 дні. Ну, отак от. Приблизно це тобто, рівень інформування російського солдата. Це як в Північній Кореї, да? Вони там чемпіонат світу з футболу кілька разів вигравали, здається, і не тільки там. Тобто щось таке, так? Да? Ну, так. Да. Ну добре. Кадиров взяв, ну ні. Добре, а чого ж тоді масово відмовляється воювати? Так зрозуміло ж, просто що отримують люлей.
Дивись, проблема ж, я ще раз казав, завжди українського війська в тому, що в нас мобілізаційний ресурс потрясний. Нас всі хочуть надавати русні люлей. В них навпаки. У нас мала кількість техніки, в них велика кількість техніки. За рахунок того, що їх просто багато, нам воювати складніше. Ну, складніше, тому що якби ти не бадався, якби ти не стріляв, тобі треба там час буквально магазини перекинути. За цей час ти можеш там поранити чи можуть обстріляти з якогось важкого озброєння. Це проблема. Стосовно мобілізаційних потенціалів, постійно ми там говоримо це ясно. Відмовляються чому? Тому що зрозуміли, що тут воювати вміють. Ця фішка в тому, що АТО, ООС, як потім, це 400 тисяч підготовлених людей, які пройшли через це все. Пройшли через стрілкотню, пройшли через реально важкі умови, через окопи, спали в бліндажах зимою. Там, я думаю, наші взагалі воюють так класно, що я думаю, що НАТО скоро буде приїжджати і вчитися. Я не знаю, от наші їдуть вчитися десь воювати за кордони. Я не розумію, нащо. У нас свої інструктори, мабуть, бомбезні. Я там знаю парочку, які реально там щось могли показати, щось тренували українські. Вони більше їдуть опановувати нові види озброєння. Ось, нові види озброєння, оце прекрасно. Ну, був же жарт такий, каже, програміст Петя із Києва, каже, так, ограничення на ракету «Хімарс» зняв. Ентер. До речі, може бути і таке. Я хочу вірити всьому, що наближає нашу перемогу. Наші хлопці настільки просто класні, наскільки вони сильно дають люлей росіянам, що ті дійсно самі там воєваки, самі там десантура. Розумієш, різниця в тому, що ми воювали, а вони весь цей час купались в фонтанах, били пляшки об голову і показательно виступали. У них була дідовщина в армії, в них не було трансформації, в них це страшно насправді. Це упадок людини як виду. Росія – це представник цього упадочного виду, на жаль. Ще, може, встигнемо поговорити на одну тему, дуже важлива на сьогодні тема. От, власне, Олексій Данілов, це секретар Ради національної безпеки і оборони, сказав, що візит місії МАГАТЕ, який от усіляко рекламувався і очікувався в Україні, візит місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію не приніс відчутних результатів в напрямку створення демілітаризованої зони. Про Данілова мало згадують, але я просто хочу сказати, що це красавчик. Це людина, яка просто що не скаже, так всі кажуть, база, знаєш, у нас. Слухай, ну такі у нас офіційні речники. Ну що ж ми... Ну, насправді, я в цьому плані з ним трішки згоден. Ну, окей, я казав, як може бути, в принципі, з Запорізькою атомною електростанцією. Якщо ви не зацікавлені в тому, щоб хтось займався тут шантажем, ядерним тероризмом і все інше, робиться добровольці зі спецпризначенців Ізраїлю, Сполучених Штатів і там найкращі хтось із спецназівців НАТО, і робиться повна демілітаризація цієї зони навколо. Ну, це вимушений крок. В статуті НАТО написано про те, що як тільки є ядерний тероризм, НАТО зобов'язане відреагувати на це. Все на ядерну загрозу НАТО реагує. В статуті так книжка пише. Данілов каже все правильно. Ну, приїхав Гросі. Ну, подивився. Керівник місії МАГАТЕ. Да, подивився на це все. Знайшов російську техніку. О, Боже. Ну, точніше, ні. Побачив, як техніка від'їжджала, сказав, ну ладно, техніки нема. Зайшов в реакторний зал, подивився, там лежить БК з ракет «Смерч», офігів, мабуть, і пішов назад писати собі доклади. Ну, з людьми вже навіть там казали, не особливо спілкувався, але я почув таку фразу, так це ж каже, в такому стресі треба відмітити співпрацю працівників «Укренерго» і «Росатома». Серйозно. Тобто ти пишеш як Amnesty International, якусь фігню в своєму звіті, не враховуючи, що там людей катували, гвалтували, вбивали, весь цей час тримали в страху, за них ще й гроші вимагали, коли їх там затримували. І ти пишеш в звіті, ну, стресово, але працюють, коротше, можна, але треба, да, але треба припинити стріляти, треба демілітаризувати. І Гросі, якого потім як цапа водять, ракети йому там показують, які на 180 градусів перевертаються. Ну це смішно. Звісно, що цей звіт нічого б не дав. Дала б пряма якась дія, якби от прямо зібрались дядьки серйозні і сказали, ми зараз це демілітаризуємо, а типа, всі інші закривають хліборізки.
Я очікував, відверто кажучи, від цієї місії МАГАТЕ, що вони ну, не просто так туди приїхали, враховуючи, що їх пропустили туди. Та? Я все-таки очікував, що є якась внутрішня домовленість, про яку ми не знаємо, і що кацапи самі чекають, як вийти з цієї складної ситуації. Та? От, мовляв, приїхала місія МАГАТЕ, і вони домовились. Та? Ну, якщо, ну, я не знаю, говорити про імпотенцію, ні, як говорити про імпотенцію таких прекрасних органів міжнародних, як Організація Об'єднаних Націй, то кому вже казати про МАГАТЕ? Ну там Нібензя сидить, оцей старий алкаш. Російський представник, так. Який видає таку діч взагалі, це і блокує, бо вліз туди за правами СРСР. Будь-яка міжнародна організація, якщо вона не має прямої дії, не може щось Україні дати, чимось допомогти і так далі, це просто імпотенція. Можна купу разів сказати, що треба не стріляти, і тоді не буде ядерного тероризму. Можна купу разів сказати, що да, Україні треба допомогти, але без діла, просто сказане декілька разів, від слова халва, сказаного декілька разів, не стане слаще. Чомусь згадується один персонаж, який казав, що треба просто перестати стріляти. Такою була сьогодні програма «Картина дня». Максим Прокопенко, телеведучий, журналіст, був присутній і допомагав змальовувати мені, як міг, допомагав це робити. Я йому дуже дякую. На цьому ставимо крапку і до зустрічі. Всім гарного настрою.